Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Відкриття сезону у театрі Шевченка розпочнеться першою виставою драматургічною, яка називається «Дитина в дарунок». Яка ж ідея цієї вистави і що спонукало режисера створити саме цю роботу, дізнаємося вже зараз, тому що у нашій студії є і режисер, і головна героїня, актриса, виконавець головної ролі. Це Сергій Кузик і Вікторія Приліпко. Дуже рада вас бачити сьогодні в нашій студії. Ми будемо говорити про те, як же вам вдалося зробити цю виставу. І вже в неділю ми всі в очікуванні, 17 вересня, буде її прем'єрний показ. Тож ми побачимо все, над чим ви довгий час працювали. Так. Розкажіть, будь ласка, коли почалася підготовка і що саме ви закладали в ідею створення цієї роботи? Підготовка до вистави починалася ще у січні 22-го року, а прем'єра мала б відбутися 20 березня. Також 22-го року, але з відомих причин після повномасштабного вторгнення вистава вже була готова і ми не змогли тоді її зіграти. Потім пройшов час і от зараз, майже через півтора року, ми змогли відновити цю виставу, вірніше, навіть не відновити, з'явились нові ідеї, тому що пройшов час, нові ідеї, нові мізансцени, зміни в художньому оформленні, в музичному оформленні, тому що час бере своє. І от тільки зараз, 17 вересня 2023 року, ця вистава виходить до глядачів. Ми дуже чекаємо на цю подію. Чому саме ця п'єса? Ну, по-перше, це сучасна драматургія. П'єсу написав львівський драматург Мирон Лисак. П'єса написана до повномасштабного вторгнення, але тема війни також там присутня. І найголовніше там ще те, що чому саме ми взяли цю п'єсу, тому що це сучасна тема, яка порушує багато проблем. Тобто глядачі, які прийдуть в зал, вони бачитимуть те, що кожен з них міг би опинитися в даній ситуації і в даній проблемі. Тобто в центрі вистави це українська родина з усіма її принадами, яка попадає в один прекрасний момент, так би мовити, в глухий кут, не можуть вирішити проблему, але українці завжди знайдуть вихід із будь-якої ситуації. Тому це є в виставі. Також проблема материнства в цій виставі – це те, що дуже актуальна. Проблема народження нового українського покоління, нових наших, тобто, народження діточок, тому що це є проблема навіть із медиками, скільки і передачі всякі є, що сучасне бачення. Багато хто хоче, а не може. А дітей немає. І кожна родина вирішує, вже, якщо це неможливо від природи, то кожен вирішує, діти в родині потрібні. Тому про це вистава. А також вона про кохання, про стосунки батьків і дітей. Це взагалі ж вічна проблема батьки і діти. Тільки вона вся розкручена у нас на сучасну, тобто це тема батьків і дітей кругом є, і в Кайдашеві, в будь-якій, в класичній драматургії. А це саме сучасна п'єса про нас, про наше сьогодення. Ну, я думаю, що це буде дуже цікаво глядачам подивитися. Пане Сергію, ви сказали, що тут з часом вам трошки довелося додати деяких сюжетних ліній, так? Я зрозуміла з того, що ви казали. Так, і трохи передивилися ви її. А з чим саме це було пов'язане? Ну, звичайно, з початком повномасштабного. Трошки додали туди війни. Так, додали, війни. Тому що я не те, що додавав війну. Я з задоволенням поставлю п'єсу. Зараз багато є п'єс, які пишуть про війну, драматурги сучасні. Я багато читав. Але я не можу зараз ставити от конкретно про війну. Хочеться, щоб була вже п'єса, щоб в фіналі тієї п'єси була перемога. А просто так, хоча є дуже цікаві теми. Тут просто один з головних молодих героїв, він служить в лавах, тобто як у п'єсі, він служив з початку 14-го року, і тобто він там повертається на ротацію, повертається на лікування, тобто відпустку.
Звичайно ж, тема війни, тому що він служив, в нього є омонологи, він якраз і дружині розказує про те, що він перебачив дуже багато на свій вік зараз, перед тим, як вони йдуть, скажімо так, до Раксу перед весіллям. І він дуже просить, я стільки всього прожив, тому я розумію, що таке зараз. Тому я розумію, що означають такі прості. Тобто раніше вони були простими для нього словами: вірність, відданість, дружба, чесність. А зараз я знаю ціну кожному цьому слову. От. Тому і тут десь деякі корективи були в цьому плані, в плані тексту. А також, я ще тоді планував, щоб в виставі був задіяний балет, тому що балет – це завжди прикраса будь-якої вистави, а тим більше, що в нас цікавий балет в театрі під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Олексія Коваленка, і прекрасні танцівники. Тому тему балета, як кажуть, от живемо ми на одній вулиці в будинку, у нас же ж є ще сусіди, чого ж ми будемо в п'ятьох грати виставу? Тому балет виконує там різні функції і прикрашає просто виставу і несе відповідну смислову нагрузку в цій виставі. Так, Вікторія, ви виконавець головної героїні. Чи вам довелося перевтілюватися кардинально для цієї ролі? Чи змогли ви побачити щось своє, якісь відголоски? І, можливо, відповідало внутрішньому баченню головної героїні? Кардинально перевтілитись – це сучасна драматургія. І хочеш не хочеш, потрібно йти від себе, тому що все-таки я живу в сучасному світі. Щось схоже з героїнею, можливо, тільки трішки, тому що вона спортсменка. І у нас така робота, професія актора така, що потрібно мати такий характер дуже міцний, витримку, потрібно працювати, боротися за роль, як сказати, не боротися з конкурентами, там нема боїв за роль, але потрібно мати дуже такий міцний характер. Тому, можливо, тільки тут у нас є якесь поєднання. Тобто вона така з характером дівчина. Так, вона дівчина з таким. Там характеристику її, вона ж спортсменка, там дуже гарна характеристика. О, це сюжет не буду розказувати, наприклад, характеристика її. Та сам бачив, каже, майбутній чоловік, каже, та сам бачив, як ваша внучка на стадіоні долоною руки розбивала цегло, а об голову дошки. Вона ж займається. На мотоциклах таке витворяє, каже він, що не кожному хлопцю під силу. Так що от така у нас героїня. Ви така ніжна, тендітна, жіночна, Вікторія. Так, тому мені було достатньо складно. Так ось, як ви обирали акторів? І чи ви одразу знали, що Вікторія буде виконувати головну роль? Звісно, красота врятує світ. У мене просто в житті також такий характер. Я ж просто дуже добре знаю наш театр, тому що колись дуже давно я закінчував Дніпропетровське театральне училище на вулиці Глінки, коли зараз воно там по-іншому називається театрально-художній коледж, тому я знаю старше покоління, а з молодими я швидко знайшов спільну мову, тому вибирати артистів довго не приходилося. Вікторія, а от що вам не давалося зразу, з першого разу, можливо? Чи були такі сюжети, можливо, чи десь якісь сцени, де вам доводилося себе пересилити для того, щоб виконати? Напевно, в принципі, кожна роль потрібна десь себе пересилити, щоб щось зіграти. Тому що просто так... Це, знаєте, зі сторони, коли дивишся і думаєш, та що там грати? Я візьму, так зразу прочитаю, зразу зіграв. А коли ти береш, тобі дають цю роль, і саме ти починаєш її читати, і думаєш, починаєш шукати якийсь сенс інший, чому вона це робить, відносини влаштовувати між партнерами. І завжди складно працювати над будь-якою роллю. Тут, напевно, те, що... Затронута тема материнства. Я ще досить молода, в мене ще немає дітей, і трошки складно деякі даються моменти.
Ну, ви себе відчули трошки мамою в цій ролі. О, да. Ну, вам все одно ж з партнером довелося працювати, так? Це ваш, ну, ваш чоловік, я так розумію, так. По ролі, так. З партнером мені достатньо легко працювати. Ми з ним граємо не в одній виставі, вже зіграні, тому... Пара, ви вже парою граєте. Вже. Ми граємо в Кайдашеві з сім'ї разом, тому нам легко, в принципі, працювати. І ви, виходить, що ось повністю задоволені тією роллю, ви вже як мама там, і вже знаєте, що таке дитина в дарунок, ну, тобто я так себе розумію. Ну, там трошки інші нюанси. Коли глядач побачить виставу, він зрозуміє, про що ми говоримо, не хочеться розкривати всі карти. Але інтрига повинна бути, тому в студії в нас вона тут починається. До неділі треба дочекатися, дотерпіти, щоб побачити, що ж там буде насправді. Чи після прем'єри, от часто так режисери роблять, допрацювання якісь відбуваються. Як думаєте, в вашому випадку все ідеально пройде, чи все ж доведеться, можливо, на чимось я попрацювати? Я думаю, що все пройде ідеально. Єдине, що я завжди після... актори ж привикли зараз працювати тільки я в залі. Більш нікого немає. Коли прийдуть глядачі, з'являться нові якісь, ну, реакція якась. Актори про це повинні думати. І я тільки можу після прем'єри поуточнювати деякі моменти, коли була яка реакція в залі, де що там буває ж таке, що щось глядачі не дочули, щось там, ну... Тобто ви очікували на одну реакцію, так, а глядачі можуть отримати інші? Може бути по-різному, тому тут суто така технічна робота, я ніякі сцени, мізансцени ніколи не переробляю, а тут суто те, що стосується тексту, подачі тексту, такі технічні акторські якісь зауваження для акторів може бути. Ну, колектив молодий, так, грає, як актори, от як підібралися вони, чи вони повністю відповідають тим вашим вимогам, і тому вашому враженню від всієї роботи? Відповідають враженню від цієї роботи. І плюс задіяні і старше покоління, і молоді актори, плюс балети, що я казав, задіяні у виставі народний артист України Василь Крачковський, заслужені артисти України Наталія Тафі, Ірина Медяник і Неля Ніколаєва. Це з наших коріфеїв. Молоді Вікторія, потім ще молоді Каріна Повод, Василь Петрушка, Максим Кузнєцов. Та, здається, Максим Подорожній. А, Максим Подорожній і, ну, це, скажімо так, уже більш до середнього покоління Максим Подорожній і Володимир Носко. Тобто шість персонажів основних. Угу. От. Ну, я назвав, тому що вони в два склади працюють, актори. У них трошки більше. От, якщо один склад буде 17 вересня, а інший 24-го, коли буде друга прем'єра. Це ж у вас виходить, що ви часто граєте такі прем'єрні покази, так, Вікторія? Ось які у вас переважно враження після того, що ви зіграли? От коли ви відчуваєте, що глядач вас зрозумів, він відчув вас як актрису, як ту героїню, яка повинна була все це передати? Що, мурахи? Чи що ви відчуваєте? Так, мені здається, актори починають щось відчувати після 10-го десь показу вистави, тому що перші 10 все-таки нерв присутній, і перед кожною виставою, перед кожним виходом на сцену ти хвилюєшся, ніби перший раз виходиш. Колінки, мабуть, втрусяться. Ну, майже, є кожного таке? По-різному. Все одно ж треба себе якось, не знаю, перезготувати, пересилювати, можливо, перед виходом. Чи ви щось для себе таке робите? Перед кожною роллю, наприклад, я там налаштовуюсь, мені потрібно за декілька днів, я вже хожу там в собі, мене вдома складно, напевно, винести, тому що в мене там все падає, б'ється, ще щось. Ну, я нічого не можу робити. Так, так. Так. Вже. Тепер цього разу ви будете така з характером героїня і спортсменка. Я так зрозуміла, що вона така дівчина. Там такий великий спектр емоцій, що навіть не можу словами описати. Там дуже багато чого відбувається в виставі. Яке в мене в житті такого ніколи не відбувалось, тому потрібно налаштуватися, щоб
все було так, як хоче режисер. Так, а потім ви виходите з того стану через деякий час. Тобто так. Після вже показу, після того, як все пройшло, ви починаєте повертатися вже до себе. Звичайно. А ви помічаєте, що Вікторія змінюється, коли вона починає грати роль? Помічаю, звичайно, за кожним артистом я помічаю, тому що вони входять в роль. Починають виконувати те завдання, яке їм дане. Виходиш на сцену, ніби сукню іншу там з гардеробу взяв, вдягнув, вийшов. Потім вийшов зі сцени, зняв, повісив. І так кожного разу. Ну, ви за Станіславським працюєте, так я розумію? Чи у вас свій підхід? Ми працюємо, як нас вчили, в театральних інститутах. Тобто не тільки Станіславський, а... Ну, я теорією не займаюся з акторами. Ну, так, ви все ж вимагаєте все одно. Так, я вимагаю. Ну, зі своїм досвідом роботи в театрі вже дуже-дуже багато років, так що тут у нас різні системи, все приміняється все, все, що стосується, скажімо, театру. А найголовніше завжди відштовхуємося від конкретної п'єси, від драматургії, та, що написано. Різної вистави, різний підхід. Звичайно, кожен актор, прочитавши, ознайомившись з тим, що доведеться йому виконувати, так, яку роль, він може прийти до цього, так, а може десь і не допрацювати. От часто ми чуємо від акторів, що режисер хоче бачити мене таким, а я собі бачу цю роль трошки інакше. Чи трапляються конфлікти між режисером і актором в тому, як буде це виглядати? Це ж... Немає у вас такого? Ну, в даному випадку немає ніяких конфліктів. Тому в даному іноді... випадку ми багато пропонували, і режисер це все нам дозволяв робити, в принципі, все, що ми хочемо, але направляв нас. Я б сказала, дуже нам комфортно репетиції у нас проходили, не було ніколи якихось таких стичок. Конфліктів. Все було дуже добре. Ну що, тоді треба сказати ще глядачам, я думаю, так. Будь ласка, це від вас же, пане Сергію, залежить. Тут таке слово, мабуть, воно повинно бути вашим таким важливим словом, так, щоб люди і прийшли, подивилися, подумали, що повинно їх зачепити. Ви вже так трошки заінтригували глядачів, а зараз, я думаю, вони готові прийти. Я думаю, всі, хто прийде на виставу, залишаться задоволеними, і найголовніше моє, тому що, знаєте, не те, що зараз час такий, у мене завжди принцип попередніх робіт, і навіть якщо я ставлю трагедію якусь, там Калігула, наприклад, я коли ставив, там же ж криваве місиво в тій виставі, але глядачі з залу пішли все одно з надією. Так і отут. От найголовніша моя мета будь-якої вистави, завдання, яке я собі ставлю глядач, має піти з театру, щоб у нього були світлі думки, щоб йому було про що подумати, але він має піти з надією і з гарним настроєм. Хоч після трагедії, хоч після комедії. А це в нас лірична комедія, тому що багато музики у виставі, танців. І тому я впевнений, той, хто прийде до театру Шевченка 17 числа, через 2 години, як закінчиться вистава, він вийде з театру з надією і з гарним настроєм. І буде думати, як все гарно, життя продовжується. Ну, це зараз найголовніше. Не дивлячись ні на що, життя продовжується. А наостанок хочу сказати, як старовинна українська приказка, просили тато, просили мама, і ми просимо. Приходьте до якраз у нас вже і весілля є у виставі, так що приходьте до нас на театральне весілля, приходьте до нас на дитину в дарунок. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні були з нами, що ми сьогодні поговорили про ту вашу чудову виставу, яка буде ставилась вона довго і багато було перепон, але все ж тепер ось якраз прийшов час, і 17 вересня дніпряни, гості міста зможуть подивитися і насолодитися. І головне повернутися додому з надією. І так. Це те, до чого ви прагнете. Дуже вам за це абсолютно дякуємо. Точно. А ми зустрінемося за декілька хвилин.